вы критикуете этот закон, потому что вот эти базовые положения вам не нравятся? Хотя я задал вопрос вам о другом. Вот в вашем конкретном случае, какие вы будете предъявлять аргументы, оспаривая решение о вашей отставке? Я зрозумів, дякую. Я буду предъявлять аргументы того, что упродовж с 4-го года до сегодняшнего дня у меня були за час правління Януковича постійні конфлікти з владою. Тому що в 2004 році, коли стояло питання про розгін Майдану, то мені було доручено винести постанову таку про розгін Майдану і про порушення кримінальної справи проти лідерів Майдану. Далі, в 2007 році, коли стояло питання про розпуск парламенту, я виступив в захист того, що цей розпуск був законний і повноваження президента це передбачали. Однак Генеральна прокуратура тоді не вбачала таких підстав. Мене було переведено на 4 дні до Львова, а потім відмінено цей наказ, коли змінили Генерального прокурора і поновлено на посаді. І от в 2010 році, коли я підписав постанову про скерування до кримінальної справи про Голодомор як геноцид українського народу до суду, і після заяви Януковича в Страсбурзі, що такого геноциду не було, мене було звільнено з займаної посади і призначено військовим прокурором Центрального регіону. Однак ніхто не перевіряв такі факти, і ця перевірка взагалі не відбувалася. Хоча передбачено законом така перевірка. Понятно.